Працюють волонтери безкоштовно, не вживають алкоголю і наркотиків та цінують засади волонтерства, розповідає киянин Анатолій Криштоп. Додає, яким має бути такий доброволець. Активні люди з громадянською позицією якоїсь певної. Анатолій Криштоп в таборі вдруге, каже, мав вільний час і не хотів витрачати його даремно. У мене є руці, у мене є нозі, я звик працювати вдома руками. У трьох кімнатах народного дому волонтери оббивають стару плитку, штукатурку та виносять будівельне сміття. Такий простір для молоді, для населення. Де можна відпочити, де можна прийти якісь лекції послухати. В принципі, це дуже крута історична будівля, яку треба відновлювати. Будівельними роботами керує 18-річний майстер Давид Ковалевич. Хлопець з Рівненщини опановує будівельну професію. Тут, каже, як на практиці. Плануємо покрутити гіпсокартоном, там залити стяжку на підлогу. Це програма мінімум, а якщо все добре, то навіть пофарбувати. Половина молодих людей у таборі вперше в якості волонтерів. Як хмельничанка Наталія Ігнат. Вранці із місцевих вона була єдина. Мешко в Гречанах. Ну, захотілося допомогти. В даний момент я зараз одна, але ще будуть. Працюватимуть молоді люди з 9 до 15 години. І до 18 жовтня кожен хмельничанин може приєднатися, щоб допомогти створити у цьому будинку молодіжний простір. Мешкають волонтери в будинку культури, сплять на сцені, їдять у фоє. Анатолій Криштоп каже, всі тут добровільно, тому на умови не нарікають. Волонтерством займається не будь-хто. Пасивні люди не будуть знатися волонтерством. Менеджерка волонтерських таборів Анастасія Драчук розповідає, у їхній спільноті 7,5 тисяч людей, які приєднуються до таборувань, коли можуть. Дуже часто люди беруть спеціально відпустки для того, щоб приїхати на бур, або планують свій рік так, щоб хоча б один тиждень в році можна було поволонтерити. За її словами, 70% видатків на роботу табору – ресурс організації, 30% має забезпечити місцева команда. І вже 3 роки, як бур підтримує Міністерство молоді і спорту України. Це дає розуміння того, що волонтерство підтримує держава, та що вона ставить на це теж якусь ставку, що ця молодіжна політика, вона все ж таки є в якомусь фокусі розвитку держави. Облаштування молодіжного простору – перший волонтерський табор у Хмельницькому, останній у 2020 році для волонтерів. Волонтерів буру і 75-й за 6-річну історію. У нас є така фраза, що ми руйнуємо стіни між людьми і будуємо стіни помешкань. І це справді про табори, бо коли людина приїжджає умовно з Краматорська і зі Львова і зустрічається десь в Хмельницькому, ми всі розуміємо, що ми живемо в єдиній Україні. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.